Олександр показує скалічені ноги. У січні під Авдіївкою окупанти вночі обстріляли блокпост 93-ї механізованої бригади. Тоді, розповідає боєць, зазнали поранень троє його побратимів. Та найбільше дісталося йому. Осколками перебило ноги. Попав під мінометний обстріл, отримав поранення і вже майже рік знаходжусь на лікуванні. Пригаю так з допомогою паличок, землі не відчуваю. Олександр не може стати на праву ногу, бракує 7 сантиметрів кістки. Лікарі хотіли ампутувати ногу, та боєць відмовився і звернувся до волонтерів соціального проекту «Біотех. Реабілітація поранених». Бійців лікують за унікальною методикою – відновлення кісткової тканини за допомогою стовбурових клітин пацієнта. Наша технологія дозволяє отримати із 5 мл костного мозку за 2 тижні 100 мільйонів. Клеток. Но ему здесь пойдет почти 200 миллионов. То есть это месяц, и количество клеток, которое необходимо, для него будет выращено. Но параллельно с ними выращиваются клетки периостальные, которые будут формировать кость из этих стволовых клеток, и сосудистые клетки, которые будут формировать там микрокапилляры для того, чтобы трансплантат кровоснабжався. Середня тривалість лікування – до півроку, залежно від складності ураження. На нову ногу Олександра волонтери зібрали 450 тисяч гривень. Вже наступного року, обіцяють лікарі, він ходитиме. Дуже хочу, щоб він ходив, і щоб ми ще танцювали. Я не знаю. Танцювати скоро буде на руїнах Кремля. За рік роботи проекту від ампутації врятували 35 бійців. Ще 6 армійців на черзі. Засновники проекту звернулися по державну підтримку. Просять у бюджет закласти 4 мільйони гривень на біотехреабілітацію. Ми бачимо, що у 2015 році так само кошти не були закладені, і от зараз приймається бюджет, знову цієї програми немає. В Україні діє протезне лобі, яке не зацікавлене в тому, щоб біотехреабілітація розвивалася. За період антитерористичної операції вже зроблено понад 375 ампутацій. Тому ми зараз готуємо законопроект щодо внесення відповідних змін, і будемо просити народних депутатів, щоб вони це зробили. За допомогою біотехреабілітації можна вилікувати 5 фактів кінцівок і повернути пацієнта до повноцінного життя. Благодійники нарікають, дедалі важче збирати необхідні суми для порятунку бійців і закликають державу не стояти осторонь. Діана Карауля та Олексій Тищенко, 5 канал.